Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Як завжди у цей час стартує проєкт «Радіо День» та програма «Між нами» у студії Олександр Паштенко та Володимир Єгунов. Друзі, в свою чергу ви теж можете доєднутися до нашої компанії за допомогою традиційних і стандартних наших координат 233-2011, код Запоріжжя 061. Це телефон прямого ефіру, ну а також можете долучатися до нашого ютуб-каналу «Суспільне.ua» або ж до нашого офіційного сайту cp.suspilne.media. Отже, на початку нагадаємо, що 1 січня 2019 року набула чинності постанова Кабміну, яка затвердила порядок реєстрації та перереєстрації безробітних і введення обліку громадян, які шукають роботу. І цей порядок, зокрема, запровадив Інститут кар'єрних радників. Тож, деякі підсумки їхньої діяльності в Запорізькій області за рік ми сьогодні підбиватимемо з нашою гостею. Це заступник директора Запорізького обласного центру зайнятості Тетяна Кошечко. Вітаємо вас, пані Тетяна. Доброго дня. Отже, давайте почнемо ось із чого. А хто став кар'єрними радниками? Служба зайнятості набрала додатковий персонал чи перенавчила своїх працівників? Так, дякую за питання. Кар'єрні радники – це спеціалісти з відділу працевлаштування центрів зайнятості, які оволоділи новим підходом, новим стандартом обслуговування населення своїх клієнтів служби зайнятості. Вони здійснюють індивідуальний супровід на протязі всього періоду до працевлаштування безробітних. В деяких випадках можна й супроводжувати після працевлаштування. Обирались кар'єрні радники з урахуванням їх досвіду та ефективності роботи в службі зайнятості та за наявності м'яких комунікацій, які допомагали в роботі індивідуальній з кожним клієнтом. Навчальна програма була розроблена Державним центром зайнятості та Інститутом підвищення кваліфікації Центру зайнятості державного. Це спеціалісти, ще раз скажу, наші, яких вивчили, навчали протягом 3 місяців. Це був жовтень, листопад і грудень. В декілька етапів це був навчання в Києві. Навчання київський тренер приїжджав до нас у область, і це навчання нашими спеціалістами, інших людей, які поступово приєднувалися до кар'єрних радників. Спеціаліст – це просто кар'єрний радник? Це змінили назву, чи спеціалісти в центрі зайнятості і залишились на сьогодні? Ні. Спеціалістів з працевлаштування немає. Є реєстратори та є кар'єрні радники. Реєстратор чим займається? Реєстратори і кар'єрні радники виконують різні функції. Реєстратор реєструє первинні дані, інформацію вбиває в базу щодо безробітного, щодо шукача роботи, який звернувся за допомогою в пошуках роботи. Біля тижня, 5 днів, як вийде, він працює з людиною, яка звернулася. І якщо реєстратору не вдається працевлаштувати, тоді вже передається ця людина до кар'єрного радника, йому надається статус безробітного, складається профілювання, індивідуальний план, і це вже робота буде кар'єрного радника. Різниця в тому, що кар'єрний радник не витрачає часу на інформацію про безробітного. Весь досвід роботи, інформація про навчання, інформація, яка стосується там реєстрації всього, це робить реєстратор. А кар'єрний радник, вже коли з'ясовується, що до нього завтра прийде людина, знайомиться з цією інформацією і вже приступає без первинного прийому. Зразу починається робота з поглибленого профілювання, терміни є 10 днів, і починається складати індивідуальний план сумісної роботи. Повернімося до підготовки кар'єрних радників. Як мені розповідав рік тому ваш колега Олег Іванілов, їх готували в тому числі фахівці закордонні. Так, це була підготовка закордонного фахівця в Державному центрі зайнятості. Це збирали Олега Юрійовича Іванілова, людей, які займаються в обласному центрі зайнятості цим питанням.
Отже, скільки кар'єрних радників зараз у центрах зайнятості і від чого залежить їхня кількість? Кар'єрних радників у Запорізькій області 58. Фахівців, які виконують функцію реєстратора, 43, а фахівці, які поєднують функцію реєстратора та кар'єрного радника, 51. Поєднання проходить в тих центрах зайнятості, де штатний розпис не більше ніж 13 осіб. Там неможливо роз'єднити окремо реєстраторів та кар'єрних радників. Вони суміщають ці функції. Це там, де до 13 чоловік. Це Веселе, Куйбишевка, ну, такі центри зайнятості, які не дуже великі. Ми маємо на увазі сільські райони. Так, сільські райони. То виходить, що 35 фахівців умовного центру зайнятості – це і є кар'єрні радники. Чи достатньо цієї чисельності? Ну, скажімо так, чим менше було б, була напруженість на спеціаліста, то, мабуть, краще був би результат. Так, ми всі це… Ну, на зараз у нас… Така тенденція у нас не може бути в штатному розкладі більше, ніж зараз у нас є. Тому 35% від всіх в умовному центрі зайнятості – це більше, ніж одна третина. Ще залишаються відділи активної підтримки, відділи по роботі з роботодавцями, юристи. Тому от така співвідношеність залишається поки що. А яку максимальну кількість людей може супроводжувати кар'єрний радник? Ну, як нам казали іностранні фахівці, які навчали, то не більше, ніж 100 клієнтів може обслуговувати якісно один спеціаліст. Але це в теорії, а на практиці? На практиці у нас в місті Запоріжжя трохи більше, біля 150. В центрах зайнятості, які мають сезонний характер, це у моря, Приморськ, Приазов'я, Якимівський район. Ці центри зайнятості мають по кругу біля 130 нагрузка, ну, а в інших 100 виходить. То можемо сказати, що навантаження в них велике? Навантаження велике, але, ну, як є, так і є. Так працюємо. Покращити результати може і можна, але вони у нас і зараз гарні результати. Якщо ми будемо порівнювати з 2018 роком, у нас результати краще при внедренні інституту кар'єрного радника. Отже, на які послуги можуть розраховувати безробітні, котрі в пошуках роботи звернуться до центру зайнятості? І які саме з цих послуг надають кар'єрні радники? Обслуговування клієнтів кар'єрними радниками розпочинається після того, як фахівці, які виконують функції реєстратори, не змогли якимсь чином працевлаштувати безробітного. Ну, не було, мабуть, вакансій, не було підходящої роботи, яка обумовилася разом з ним. Кар'єрний радник підготавлюється завчасно, я вже казала, і починає роботу з цим клієнтом. Збирає його інформацію про нього, збирає, може, деякісь рекрутинга є вакансії для нього підходящі. Процедура це предполагає, що перед першою зустрічю з клієнтом кар'єрний радник підготавлюється і готує повністю інформацію, яку він потім буде при профілюванні приєднувати до цієї інформації та при наданні такої послуги, як складання індивідуального плану працевлаштування. Перед першим прийомом і клієнт служби зайнятості обов'язково повинен побувати на інформаційному семінарі. На цьому семінарі йому розкажуть базові дані про ситуацію на ринку праці, нададуть загальну інформацію про службу зайнятості, послуги, які може надати служба зайнятості, про стан ринку праці, про переваги легальної зайнятості. Таким чином це дає змогу їм обом підготуватися до зустрічі. Основні функції кар'єрного радника при зустрічі – це первинне та поглиблене профілювання. Що це таке? Первинне профілювання проводиться ще реєстратором, і інформація там шляхом анкетування дуже коротка, а ось поглиблене профілювання – це профілювання, яке дає змогу кар'єрному раднику
вийти на рівень нашого клієнта мотиваційний, наскільки він мотиваційно готов приступити до роботи, та професійний. Складає потім разом з нашим клієнтом індивідуальний план працевлаштування, надає консультації, організовує активні заходи, оцінює результати цих заходів. І головне завдання кар'єрного радника – це підвищити конкретну спроможність нашого клієнта на ринку праці. Для цього він що робить? Надає індивідуальні та індивідуальні консультації, які підвищують рівень знання про працевлаштування на ринку праці. Пропонує взяти участь у семінарі з техніки пошуку роботи. Навички самопрезентації навчає цим навичкам безробітного. Допомагає в складанні професійного резюме, без нього не можна піти до роботодавця. І організовує тренінги щодо побудови кар'єри. Він і називається кар'єрним радником, тому що зараз без уяви, що таке кар'єра, мабуть, молоді дуже важко зрозуміти свою роль на ринку праці. Пропонує безробітному взяти участь у ярмарках вакансій, міні-ярмарках вакансій, презентації підприємств, дні відкритих дверей служби зайнятості. Все це сприяє, все це сприяє пошуку роботи. Поговоримо, мабуть, трохи про профілювання. Їх 5 профілей. Самі кращі з високим рівнем мотивації, з високим рівнем професійної заінтересованості та діяльності – це перший. І коли після профілювання видається інформація, якого профілю безробітний, тоді вже кар'єрний радник їм індивідуальний план складає відповідно до цього, з яких же заходи, які методи необхідні для того, щоб працевлаштувати цю людину. З високим рівнем мотивації – одні заходи, з 5 рівнем мотивації – більш низьким, це інші заходи. П'ятий рівень – це найнижчий рівень, так виходить? Так, так. Це тренінги, які будуть його мотивувати, надавати основні завдання, щоб він працював над собою. Якщо роботу не вдалося підібрати ні реєстратору, ні кар'єрному раднику на перших, в перші прийоми, тоді кар'єрний радник пропонує пройти навчання, перенавчання або підвищення кваліфікації. Навчання можна пройти у нас в Запорізької області за будь-якою робітничою професією, але є 2 умови. Навчання проходить тільки безробітний, в статусі безробітного, і тільки під замовлення роботодавця. На жаль, так законодавча база каже, що безробітний повинен вже знати, куди він йде на роботу, щоб кошти фонду були якось ефективно використані. Можна проходити в Запорізькій області, а можна в ЦПТО Державної служби зайнятості. Наприклад, 9 січня, завтра, починаються курси манікюрниць в Ровно. Термін їх навчання – 4 місяці. Є курси в Одеському ЦПТО. По всій Україні можна пройти, якщо є таке бажання, не в Запорізької області, а за межами області. Хотів би повернутися ось до Запоріжжя і, власне, нашим слухачам і глядачам нагадати, що вони можуть теж до нас приєднатися, якщо у них є запитання. 233-2011, код Запоріжжя 061, це телефон прямого ефіру. Власне, сьогодні ми говоримо про кар'єрних радників, хто такі і чим вони можуть допомогти безробітним. Ось у мене є до вас запитання. Хто обирає кар'єрних радників? Чи можу, наприклад, я, якщо я стою на обліку у центрі зайнятості, обрати із декількох кар'єрних радників того, хто мені більше сподобався? Ви повинні поспілкуватися, щоб зрозуміти, да? Хто з кар'єрних радників вам більше подобається, вам підходить. Так? А для цього ви по направленню йдете до кар'єрного радника. Якщо ще щось у вас не складається, стосунки з кар'єрним радником, можна написати заяву на директора центру зайнятості, і ви тоді вас переведуть до того кар'єрного радника, з якому вам буде зручніше працювати. Так, це можна. То все-таки кар'єрного радника призначає саме центр зайнятості.
конкретному безробітному. Ну так, да. Ну а як? Ми ж зразу не зрозуміємо, кому який кар'єрний радник підходить. Всі фахівці навчання пройшли, всі фахівці зрозуміють свої функції. Тому йдеш до кар'єрного радника. Ну, ви знаєте, за цілий рік не було ні жодного випадку, коли безробітний хотів замінити собі кар'єрного радника. Тому я думаю, що і підготовка наших кар'єрних радників, все це було на тому рівні, щоб ніхто нікого не міняв, не підміняв. І є повідомлення від Андрія, він запитує, що спонукало перейти ось до такої нової системи і створення кар'єрних радників. Що було не такого поганого в старій системі? Поганого нічого не було. Все теж працювало і послуги надавались. Але імідж служби зайнятості якось йшов з однієї сторони. Більше безробітних, перебуваючих на обліку, для себе вирішили, що надання соціальної допомоги – це основне, для чого вони переходять в службу зайнятості. Зараз ми змінили направленість, і кар'єрний радник з самого початку оцим складанням індивідуального плану, який підписується з двох сторін, і відповідальність ведеться не в монології, не тільки кар'єрний радник, а раніше був спеціаліст працевлаштування, має таку мету і бажання працевлаштувати цього безробітного. А й безробітний теж включається в роботу, і він змінює своє мислення, що він не тільки повинен отримати соціальну допомогу, а перш за все він повинен працевлаштуватися. Раніше було менше вакансій, хочу вам сказати, може і не було такої необхідності в кар'єрному раднику. Зараз дуже багато вакансій. Я сьогодні йшла на день, взяла у нас 900 вакансій на сьогоднішній день. Враховуючи, що це 8 січня, що деякі підприємства на канікулах, їх все рівно 800. 453 вакансії в самому місті Запоріжжі. Вакансії є. Прибуває на обліку 15 тисяч безробітних. Вони теж зараз є, їх треба працевлаштовувати на ті вакансії, що є. Треба так спілкуватися і включати на тренінг наших безробітних, щоб вони зрозуміли, що є потреба ринку праці. І є я, в якої є така професія чи спеціальність, яка зараз не дуже потрібна на ринку праці, то мені треба щось з цим робити. Нужно чи перенавчитися, чи зрозуміти, що піти на ту роботу, яка була в мене, може, в професійному досвіді раніше, а не після того, як я отримала вже вищу освіту і не можу працевлаштуватися. Оце переосвідомлення як наших спеціалістів, так і безробітних, тієї ситуації, потреб ринку праці, яка є на сьогодні. По законодавчій базі, чи змінились ось якісь правила обліку? 792 постанова, яка прийнята Кабміном в 18-му році. Це вже новий порядок реєстрації, перереєстрації і ведення обліку громадян, про що Володимир казав. Змінилась тільки підхід, що відповідальність ведеться з двох сторін. Не тільки наш фахівець відповідальний до того, що хоче працевлаштувати безробітного, а в нього немає чи якогось досвіду, включені інші механізми. Ось зараз я вам скажу навіть по профнавчанню. Це не касається зовсім безробітних, це послуга для людей, які працюють на роботі, але щось там в професіональному досвіді і конкурентоспроможність у них така, що його можуть змістити. І цій людині є 45 років, він працює, йому є 45 років і є 15 років стажу. Він може отримати ваучер в службі зайнятості. Вартість ваучера – 18 тисяч. Безробітний сам вибирає собі учбовий заклад, вибирає собі форму навчання, це заочна чи вечірня, відповідно до того, як він працює. Це така ще послуга. Є послуга неформальне навчання. Чоловік, людина працює і в неї немає підтвердження свого фаху, професійності. Може загубилися колись атестат чи якесь посвідчення, а може його ніколи не було. Є неформальне навчання, яке можна підтвердити відповідно до твого досвіду, поїхати. У нас це в Києві робиться. Їдеш і получаєш посвідчення, яке буде, яке видасть інформацію про твою кваліфікацію. У нас в тому році був
в Кам'янка-Дніпровському районі кухар підтвердила свої знання без посвідчення про освіту, їй видали нове, і вона продовжує працювати. На ринку праці службою зайнятості робиться все, щоб людина була конкурентно спроможна і могла роботу свою продовжити працювати. Пані Тетяно, ви вже кілька разів згадали про індивідуальний план, то що це таке, як він складається і як виконується? Так, да, я зараз візьму, бо тут дуже багато у нас пунктів в цьому плані. Ну, ще нагадаю, після реєстрації у кар'єрного радника, після проходження профілювання поглибленого, це обов'язково, тому я ще нагадую це, щоб люди це чули, виходячи з результатів, кар'єрний радник разом з безробітним, який хоче перебувати на обліку в пошуках роботи, складають індивідуальний план. В індивідуальному плані декілька граф, які мають двосторонній характер. Взаємні права і обов'язки, як кар'єрного радника, так і людини, яка шукає роботу. Заходи, пов'язані з пошуком роботи, співпрацею з роботодавцями та проведенням переговорів щодо умов працевлаштування. Заходи, пов'язані з отриманням освітніх послуг, обранням суб'єкту освітньої діяльності. Перелік активних заходів для забезпечення зайнятості, умови залучення суб'єктів господарювання, які надають послуги з посередництва, строки, звітність, порядок інформування щодо виконання заходів, умови внесення змін та відповідальність. Складається індивідуальний план в двох примірниках, підписується двома сторонами. На протязі 3 днів безробітний має право вичитувати індивідуальний план, де додому вичитує, приходить і підписує. Якщо щось не дуже зрозуміло і хочеться коригувати, коригується ще, підписується. Один примірник залишається у безробітного, один у кар'єрного радника в центрі зайнятості. Я ось хотів запитати про обов'язки. Зрозуміло, центр зайнятості надає інформацію, шукає роботу, власне, той, хто шукає роботу, які його обов'язки, чи може він відмовитися, наприклад, від тієї вакансії, яку йому, наприклад, хочуть дати? Якщо вакансія підходить по досвіду роботи, по його освіті, по відповідно заробітній платі, яка була на в запис у трудової книжці накануні, тобто не то, що там працював на 8 тисяч, а зараз йому пропонують 4 тисячі. Якщо всі ті пункти, що я назвала, підходять, безробітний не має права відмовитись. Це все для нього, є такий термін законодавства, підходяща робота. Це ступень відповідальності. Якщо безробітний, з яким були визначений погоджений час, на який треба було прийти, не прийшов без довідки, яка підтверджує поважну причину відсутності. Якщо безробітний не відвідував роботодавця упродовж 7 календарних днів, якщо ці всі будуть «не», тоді безробітного скорочується виплата допомоги від 15 до 90 днів. Це робиться для того, щоб людина зрозуміла ступень відповідальності, що він в пошуках роботи так же само, як і та людина, яка з ним працює, кар'єрний радник. І за невідповідність до відвідування центру зайнятості, за невідвідування роботодавця, йому видається направлення. Кар'єрний радник в телефонному режимі зв'язується з роботодавцем, призначається час, коли треба прийти до роботодавця. Якщо цього немає, то тоді приміняються санкції. У нас залишається обмаль часу, 20 секунд. Скажіть, будь ласка, ось кар'єрний радник про ось ці всі моменти зазначає при зустрічі? Що ви не можете відмовитись від того, іншого, третього? Це все в індивідуальному плані. Я ще хочу сказати раз 20 секунд про ефективність роботи наших кар'єрних радників. Ми працевлаштували 23 тисячі безробітних, це кар'єрним радником, і 20 тисяч працевлаштували реєстратори до статусу безробітного. В період, коли відвідування
перше відвідування була вакансія, видали направлення, людина пішла. Їй не треба буде перебувати на обліку в статусі безробітного. Ну що ж, і це наше досягнення. Дякую. На цьому будемо, друзі, завершувати проєкт «Радіодень», програму «Між нами». Хотілося нагадати, що сьогодні в нашій студії був заступник директора Запорізького обласного центру зайнятості Тетяна Кошечко і, власне, ми, Олександр Пашненко та Володимир Єгонов. Побачимося, почуємось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».